Мікрофонна стійка Безпеко SH2GR – це стійка типу журавель з круглою базою. Можливість налаштування по висоті. Колір чорний. Розмір 140 на 8 на 8 см. Висота від 98 до 164 см. Вага 3,5 кг. Надійна металева стійка основа дасть змогу добре зафіксувати стійку на поверхні. Зручна для лідер-вокаліста з інструментом. Також дана особливість знадобиться для сцени маленького розміру, наприклад, у караоке-барі. Коли на сцені замало місця, дана стійка як знахідка завдяки круглій базі. Її можна розташувати у будь-якому приміщенні, де мінімум вільного простору.